Великобританія повністю оновить міграційну політику. Після Брекзиту зміни торкнуться і українців. Адже Лондон каже, що тепер буде дивитися не на країну походження, а лише на рівень професійності мігрантів. Якими будуть нові правила, розповість Світлана Чернецька. Будівельники, покоївки, працівники на фермах – професії, що не надто цікаві самим британцям. Проте дуже привабливі для жителів Східної Європи, зокрема і України. Зараз отримати робочу візу українцям нереально. Лондон боїться заохочувати низькокваліфікованих працівників, щоб ті раптом не стали тягарем для держави. З кожним роком дедалі важче знаходити людей, які б у нас працювали. 95% нашого персоналу – вихідці зі Східної Європи. Нам потрібно докладати зусиль, аби знайти їх у Британії. Втім, після Брекзиту все стане інакше, обіцяють в уряді. Іноземним робочим спростять отримання візи до країни. Щоправда, видаватимуть її лише на рік, потім обов'язково рік перерви на батьківщині, а далі можна знову приїжджати до Лондона також на рік. Одна з найбільших змін міграційної політики – це зняття обмежень для працівників з високою кваліфікацією, як лікарів чи інженерів. Нині преференції мають громадяни Євросоюзу. Але після Брекзиту талановиті українці матимуть такі ж шанси отримати роботу у Британії, як і європейці. Окрім того, знімуть ліміт на візи для висококваліфікованих іноземних спеціалістів. Зараз до країни впускають не більше 20 тисяч на рік, а планують коригувати за необхідністю. Фундаментальними будуть зміни для висококваліфікованих працівників. Ми хочемо забезпечити, щоб роботодавці мали доступ до талановитих людей по всьому світу, аби змогти складати гідну конкуренцію іншим державам. Втім, заковика все ж є. Вона полягає у встановленні мінімальної зарплати. Тобто, якщо мігрант отримуватиме менше 30 тисяч фунтів на рік, візи йому не бачити. А ця сума вдвічі перевищує мінімальну заробітну плату Україні. Це дуже сумна новина, адже зарплатний поріг надто високий. Більшість із нас ніколи б не могли переїхати до цієї країни, якби цей поріг був встановлений раніше, я в тому числі. Зато тепер я власник бізнесу і надаю роботу британцям. Найбільше від такого нововведення може постраждати система охорони здоров'я, де зарплати значно нижчі за 30 тисяч на рік і де найбільше потребують допомоги іноземних спеціалістів. Home Office, це аналог МВС, обіцяє переглянути обмеження по зарплаті і дуже вірогідно, що поріг трохи знизять. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».